Piedra? Sì. Sì. Доброго дня, шановні колеги. Я вітаю вас на третьому вебінарі, який проводить Міністерство соціальної політики разом з нашими партнерами. Сьогодні ми розглядаємо дуже важливу тему – це здійснення оцінки потреб дитини та сім'ї. Мене звати Ковбаса Руслан, я генеральний директор Директорату розвитку соціальних послуг та захисту прав дітей. Сьогодні я надам інформацію і відповіді на ті питання, які ви нам задавали під час минулого вебінару. І, по суті, з нами також будуть два спікери, два наших практика, представники наших партнерів. Це Жанна Петрочка, доктор педагогічних наук, ключовий експерт проєкту з реформування інтернатних закладів «Партнерство кожній дитині», і Оксана Мінниченко, тренер Міжнародної громадської організації, Міжнародний центр розвитку лідерства, директор Києво-Святошинського центру соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді. Ми свідомо запрошуємо наших колег для того, щоб всі практики, які сьогодні з нами на зв'язку, мали можливість почути ті методики, ті практичні заходи, які ми можемо запроваджувати в Україні і, по суті, поділитися досвідом. Переходячи до першого блоку, я хотів би сказати, що всього під час минулого вебінару надійшло 91 запитання, яке стосується наступних проблем. Ну, перш за все, це найбільше, це кадрове і матеріальне забезпечення центрів соціальних служб, служб у справах дітей та закладів соціального захисту. 27 питань. Забезпечення прав дітей, соціальна підтримка сімей в складних життєвих обставинах, децентралізація, допомога сім'ям з дітьми, в тому числі виплати, 8 питань, і нормативна база пропозицій до законодавства, 17 запитів. Тоді переходимо до конкретних питань. Перше – це чи є на розгляді питання щодо збільшення заробітної плати фахівцям, чи буде фахівцям хоч якась доплата за те, що ми ризикуємо своїм здоров'ям в період карантину. Ну, перш за все, хочу сказати, що є постанова Кабінету міністрів від 29.04.2020 року, номер 375, відповідно, щодо деяких питань оплати праці. І тут є конкретно, що встановлено доплату у граничному розмірі до 100% заробітної плати працівникам надавачів соціальних послуг державно-комунального сектору, які безпосередньо надають соціальні послуги за місцем проживання, перебування їх отримувачів. І міністерством розроблено проєкт наказу про затвердження переліку посад працівників-надавачів соціальних послуг, які безпосередньо надають ці послуги, яким передбачається, що вказану доплату зможуть отримувати працівники. Це педагог соціальний, фахівець соціальної роботи, фахівець соціальної допомоги вдома, соціальний працівник, соціальний робітник, фахівець із фізичної реабілітації, практичний психолог і просто психолог. І, по суті, персональний перелік працівників, які встановлюються доплата, визначається керівником відповідного закладу та установи. В цілому ми спілкуємося і ми на контакті з Міністерством розвитку економіки та торгівлі і сільського господарства, по суті, вони відповідальні за дане впровадження. Ми, по суті, вже на фінальному етапі, і думаю, найближчим часом все-таки ці підстави з'являться для того, щоб місцеві органи почали виплачувати цю доплату. Яке навантаження повинно бути на ФСРів? На теперішній час стикаємося з тим, що важко визначити норму навантаження на фахівця, психолога, інших співробітників. Навантаження ФСРів, які на наших працівників, які надають соціальні послуги, визначається, виходить із державних стандартів. Відповідно до державного стандарту, соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, затверджено наказом Мінсоцполітики від 31.03.16 року 318. Одночасно може вестися не більше 10 випадків, з яких не більше 5 складних по супроводу. Там є ця норма. І крім того, рекомендуємо
використовувати нормативи чисельності працівників центрів соціальних служб, затверджених наказом Мінсоцполітики від 29.06.16 року номер 709. Наступне. Враховуючи, що в регіонах вже працюють більше 3000 фахівців із соціальної роботи, Міністерство впевнено, що забезпечення місцевим органів виконавчої влади 11 тисяч фахівцями соціальної роботи сприятиме вчасному виявленню сімей, які проживають в складних життєвих обставинах. Шановні колеги, ну 11 тисяч, які ми просимо, щоб ввели, ну, фінансово підтримали і ввели на регіональному рівні, це мінімальна кількість спеціалістів, які можуть працювати. У нас є три варіанти розрахунків. І 18 тисяч, і 30 тисяч. І це залежить від спроможності держави на сьогоднішній день підтримати і дати цю фінансову підтримку. В цьому питанні також в кінці питання, чи буде субвенція з державного бюджету. Саме питання субвенції, чи то є трансфер, це ми розглядаємо і працюємо, дискутуємо з Міністерством фінансів. Є декілька варіантів такої компенсації, починаючи від першого, це термінові заходи в період з фонду підтримка з фонду коронавірусу. Наступний момент це в цьому році і з продовженням на наступний рік. Але видатки, щоб ми розуміли, навіть для практично 8 тисяч фахівців, які будуть фінансуватися з державного бюджету, це на цей рік порядка 800 мільйонів. На наступний це 1 700 млн. Тому це на сьогоднішній день для Міністерства фінансів великі кошти. Ми розглядаємо третій варіант, це підтримка проєкту, міжнародного проєкту. Я думаю, найближчим часом, протягом наступного тижня, вже буде певний остаточний варіант із цих трьох, які я озвучив. Хочу задати питання стосовно зняття статусу державного службовця з працівників центрів соціальної служби, сім'ї, дітей та молоді. Чи було це рішення законним? Це рішення було законним. Ви всі знаєте, що відповідно до закону України про соціальну роботу сім'ям, дітьми та молоддю, на центри соціальної служби, сім'ї, дітей та молоді покладена функція щодо здійснення соціальної роботи із сім'ями. Тому, на жаль, це не є функція безпосередньо адміністративної послуги і виконання функції держави. Тому для дія закону України про державну службу, який набрав чинності з 1 травня 2016 року, на працівників зазначених центрів не поширюється. Ви всі знаєте, що дуже довгий період працівники центрів соціальних служб прирівнювались до державних службовців. І це також один із тих кроків, які робить держава, якщо більше соціальних працівників не є на сьогоднішній день державними службовцями, то відповідно їх привели у відповідність до цих стандартів і норм і загального бачення соціальної політики. Що стосується безпосередньо роз'яснень, ми як міністерство зверталися до Нацдержслужби і отримали лист від 24.02.16. Цей лист є, якщо буде потреба, ми можемо також розіслати ці роз'яснення на регіони. Чи відомо міністерству, що працівники служб у справах дітей деяких регіонів не отримали заробітну плату за квітень? Шановні колеги, у нас такої інформації немає. Обласні наші керівники про такі ситуації нам не доповідали, інформацію не надавали. Але я вас прошу, якщо є такі випадки, окрім того, що ви задаєте ці питання, також давайте конкретніше регіон, конкретно район, щоб ми могли втрутися. А взагалі ви розумієте, що в подальшому бажано мати лист від міністерства, щоб це було офіційно, і ми могли звернутися до ваших керівників це раз. Ну і другий момент, якщо потреба є, і до керівництва Кабінету міністрів, щоб не було такої дискримінації. Ви всі знаєте, наскільки дуже важливо зараз, щоб наші спеціалісти служб у справах дітей були на місцях, тому що все більше і більше може бути збільшена загроза життю та здоров'ю в тих сім'ях, яких, ну, в тому числі, повернули дітей. Чи може бути отримана відповідь на питання про реєстрацію ключів ЮАЗ-Діти, яка перспектива вирішення?
чому проблема? Підскажіть, будь ласка, коли буде змінена ЄАЗ діти з 3-рівневої на 4-рівневу? Ну, по-перше, це є дійсно технічні процеси, технічні проблеми. Ви всі знаєте, що і в міністерстві відбувається реорганізація, так само, як і у вас. У нас повернувся наш співробітник, який працював в департаменті. За цей процес відповідає департамент технологічної модернізації соціальної сфери. І, по суті, ви можете звертатися, Іванка Петрик, всі ви її, ну, хто знає службу у справі дітей, ви всі її знали раніше, вона працювала безпосередньо в цьому відділі. Зараз вона вийшла з декретної відпустки і вже з 12 травня активно почалася перереєстрація цих ключів, оскільки є відповідний відділ і в департаменті. Що стосується 3- або 4-рівневої, то ну, ми вам повідомляємо про те, що 4-рівневої системи не буде, оскільки ОТГ, про які ви маєте на увазі, вони увійдуть в третій рівень, і вони будуть забезпечуватися і працювати ну, на рівні з нашими районами. Чи повинна безоплатна правова допомога надавати допомогу неповнолітній дитині, яка позивається до суду у справі про позбавлення батьківських прав своїх батьків представляти інтереси в суді? Повинна надаватися, так як відповідно до статті 3 Закону України про охорону дитинства, держава гарантує всім дітям рівний доступ до безоплатної правової допомоги. При цьому Законом України про безоплатну правову допомогу врегульовано правовідносини у сфері безоплатної правової допомоги і, зокрема, відповідно до статті 14 Закону про безоплатну вторинну правову допомогу. Там я не буду зачитувати, там є всі категорії, в тому числі і діти. І детальну інформацію щодо отримання безоплатної правової допомоги можна дізнатися, зателефонувавши за номером гарячої лінії системи безоплатної правової допомоги. Я можу озвучити цей номер, це 0800-213-103. Далі, які саме домашні обов'язки вважати використанням дитячої праці? Чи десь написано конкретні норми, та наскільки знаю, не прописано, також всі розуміють досить примірно. В конвенції про заборону та негайні заходи щодо ліквідації найгірших форм дитячої праці – номер 182, що ратифікована Україною від 5.10.2000 року, термін «найгірші форми дитячої праці» включає ряд позицій. Я вам просто можу озвучити це окремо, що є норма, що роботу, яка за своїм характером чи умовами, в яких вона використовується, може завдавати шкоди здоров'ю, безпеці чи моральності дітей. Дійсно, конкретної детальної інструкції, чи вважати, чи не вважати роботу, якщо дитина допомагає по хазяйству, скажімо так, або працює на городі, і чи вважати це є дитячою працею чи ні, такої інструкції, по суті, немає. Але якщо посилатися на конвенцію, то всі розуміють, якщо ці заходи, ці дії призвели до ну, безпосередньо шкоди здоров'ю дитини, то безперечно це забороняється. Все, що здраво, ну це ж ну, не безкінечно. Тому я думаю, що треба, щоб тут було певне розуміння і, по суті, наслідки. Дитина може працювати на городі до смерті, і це, вибачте, чітко прописано. Або, навпаки, просто допомагати батькам. Якщо дитина опинилася в умовах, що загрожують її здоров'ю, життю, батьки в стані алкогольного сп'яніння, вибачте, ведуть себе агресивно. По суті, по самому питанню, ми бачимо, що реакція, не підписують акти. І ну, я повторюся, але відповідно до пункту 8 порядку провадження органами опіки та піклування діяльності, пов'язаних з захистом прав дитини, 866 постанова, безпосередньо ці заходи ми зобов'язані здійснювати, але прошу звернути увагу, що разом з уповноваженим підрозділом органів Національної поліції. І тут я хотів би сказати, що ця проблема є, і у нас є звернення наших працівників служб щодо ігнорування, по суті, або недостатньої кількості працівників МВС на місцях під час термінових виїздів в сім'ї, де є загроза життю та здоров'ю. З цією метою ми провели вже 2 наради з МВС, підняли це питання щодо визначення, оскільки ми розуміємо, що на території є дільничі, є ювенальна поліція і є ще патрульна поліція. У кожного є свої функції. Ми детально розбиралися, хто може допомагати в певних
функціях, при певних діях, коли заходять в родину. І ми прийшли до висновку, що на сьогоднішній день ми заключаємо, скажімо, спільний план дій з МВС, і відповідно до цього плану дій будуть чітко вказані інструкції для того, щоб і наші співробітники, які, ну, можливо, прийшли тільки на роботу і повинні знати, як працювати, і працівники безпосередньо МВС, які працюють на місцях, вони чітко розуміли, хто в яких етапах що повинен робити. Цей план заходів буде підписаний на рівні керівництва МВС і Міністерства соцполітики, це раз, з не тільки заходами і домовленості по певним змінам і позиціям по нормативним документам. І другий один із моментів – це також ми будемо просити, щоб в регіонах, на обласних рівнях і на нижчих рівнях повинні бути також певні ці інструкції ознайомлені і одна структура, і інша, і заключені певні, можливо, і, скажімо, такі ж плани дій. Тому що ми повинні чітко розуміти, що це є спільна наша дія, не тільки проблеми Мінсоцполітики. Турбує питання набуття законної сили рішень з усиновлення та позбавлення батьківських прав, адже зараз в умовах карантину рішення судами приймаються, але не набувають законної сили. Коли такі рішення будуть набувати законної сили? Шановні колеги, вивчаючи це питання, отримуючи різну інформацію з регіонів, ми маємо три варіанти. Значить, перше, це в одні місцеві загальні суди просто не віддають повне рішення. Це перший варіант, що стосується подальшої долі дитини. Інші видають такі рішення з відміткою про ненабуття ними законної сили у зв'язку з коронавірусною хворобою. І є випадки, коли відповідні рішення видаються і набувають законної сили. Враховуючи те, що ми не прийшли до єдиного знаменника, і ми не можемо впевно сказати, що є така просто чітка заборона, ми звернулися до Національної школи суддів України та Верховного суду України щодо надання роз'яснень міністерству, оскільки нам казали, що є певний лист, який пішов на суди. Цього листа ми не бачимо, не можемо отримати, але інформація від регіонів надходить. Але є інше позитивне, що рішення видають і вони вступають в силу. Тому найближчим часом очікуємо ці роз'яснення, і я думаю, що система юстиції повинна бути, скажімо так, ну, працювати в одному ключі, і, на мою думку, якщо це рішення вступили в силу, то є там і інші процедурні моменти, які дадуть можливість на оскарження, на апеляцію. Але дитина не повинна залишатися в інтернатному закладі в період коронавірусу, і якомога швидше, якщо дитина усиновлена, вона повинна в рамках чинного законодавства бути направлена до уже їхніх батьків. Чи буде виділена субвенція на житло в 2020 році? Вона виділена в законі про бюджет. Ця сума є, це 795 мільйонів. Вона, ви знаєте, розподілена в рамках, ну, рішення Верховної Ради, вже розподілена по регіонам. Питання в тому, що в зв'язку з зміною уряду ми знову заслали її на перепогодження. І очікуємо, що найближчим часом ми вже внесемо її, вона вже погоджена центральними органами, Міністерством фінансів і знаходиться на підписі у міністра юстиції. Значить, як тільки ми отримуємо, я думаю, що протягом наступного тижня ми її направимо вже до Кабінету міністрів і, як скоріше, вона буде прийнята для того, щоб вже почали працювати над компенсацією дітям-сиротам на житло і на підтримку ДБСТ і МГБ. Підскажіть, будь ласка, чи обоє батьків несуть рівну відповідальність за невиконання рішень органу опіки та піклування чи суду? Ну, я тут не буду довго роз'яснювати. Так, обидва, зокрема, відповідно до статті 144 кодексу, Сімейного кодексу, і статтею 255 також питання було про адмінпорушення, яким чином, як фіксуються, чи є такі випадки. Так, є на сьогоднішній день органи опіки піклування, мають право, відповідно до статті 255 кодексу щодо адмінправопорушень, скажімо, притягувати до відповідальності. І, по суті, є наказ, де чітко написана процедура, це наказ від 06.08.19, номер 1201.
Оскільки це вже друге повідомлення на адресу міністерства, мною було прийнято рішення направити цей лист роз'яснення знову-таки на регіони повторно. І також під час зустрічі з МВС нам про це наголошували наші колеги. Мабуть, це більше пов'язано з тим, що колеги з МВС вони менше хочуть складати ці адмінпротоколи, оскільки є органи опіки. Тому прохання було також від наших колег, щоб ми скерували такий лист, щоб було чітке розуміння, хто це робить. Так, коли будуть виплати на дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, які перебувають під опікою, піклуванням, вони в таких же правах, як ПСДБСТ, чи не є це порушенням, ми повністю з вами погоджуємося. Підвищення з двох прожиткових мінімумів до 2,5 і до 3,5, якщо діти з інвалідності в ПСДБСТ відбулося в минулому році. На жаль, закон, ці виплати регулюються постановою Кабінету міністрів. І це урядом вдалося зробити швидше для 14 тисяч дітей. Але це є несправедливо те, що для 50 тисяч дітей, які перебувають під опікою, зараз ця норма не спрацьовує, тому що немає закону, який прийнятий. Проєкт закону вже він на другому читанні Верховної Ради. Це проєкт 2494, де ці норми є і кошти в державному бюджеті передбачені ще з початку року. Ми очікуємо прийняття цього закону і, по суті, всі діти під опікою також будуть отримувати 2,5 прожиткових мінімум і 3,5, якщо дитина з інвалідністю. Чи будете ви розробляти разом з Мінтотом план евакуації дітей з окупованої території на випадок загострення збройного конфлікту? Ну, шановні колеги, ви ж знаєте, що у нас створилося нове міністерство, то трошки у нас переформатовуються наші відповідальність кожного міністерства, але як уповноважений орган по захисту прав дітей, я можу сказати, що ми чітко контролюємо цей процес, оскільки я особисто відвідуючи Донецьку, Луганську область і розглядали ці питання безпосередньо якогось плану евакуації, то хочу вам сказати, що в кожної окремої території ці плани евакуації є. Відповідальність за під час загострення покладається на ДСНС, по суті, і по великому рахунку це є закрита інформація, яку я бачив, і є в кожної територіальній одиниці Донецько-Луганської області. Що стосується безпосередньо евакуації від, скажімо, дітей від батьків, то давайте будемо казати, що відповідальність за дітей несуть батьки, перш за все, раз. І оці посили, що давайте будемо вилучати, забирати дітей від батьків, на це повинні бути певні підстави. Якщо це є загроза життю здоров'ю, це один момент, але просто, як колись нам наголошували і задавали питання, що давайте ми заберемо, наприклад, всіх дітей сиротам привеземо, тому що так прийняли рішення безпосередньо ми як міністерство або інше міністерство, то це є неправильно і це є незаконно. Тому в даному випадку, якщо така евакуація буде, то вона буде разом з загальною евакуацією загального населення відповідно до правил. Як плануєте вирішувати питання тимчасового влаштування дітей після вилучення з родини, якщо немає осіб, які виявили бажання тимчасово влаштувати їх до себе? Ну, шановні колеги, відповідно до 31 пункту 866 постанови, ви всі знаєте, яким чином йде далі процедура. Перш за все, це є родичі. Якщо не родичі, то це є патронатні сім'ї. Якщо не патронатні сім'ї, то безпосередньо це вже ЦСПРи наші, ну і, по суті, заклади. То я хотів би, щоб, коли ми задаємо таке питання, ми кожен з нас проаналізував. Ми розуміємо, що родичів, можливо, ми не зможемо знайти. Але питання все-таки патронату, який, на мою думку, повільно розвивається в Україні, це певна та відповідь для органів місцевого самоврядування, куди можна влаштувати дитину. І, по суті, колеги, які задають питання, це служби, центри соціальних служб, вони повинні також, перш за все, ініціювати, щоб не тільки міністерство казало, що патронат потрібен в регіонах, а, перш за все, і ви, як спеціалісти, які потім стикаються з проблемою дитини, і, на жаль, такої патронатної сім'ї немає, щоб куди. По суті, наступний вебінар ми також будемо робити саме по цій темі, по патронату. Тому, якщо зараз ви готові, можете задавати більш конкретні питання по
питанню патронатних вихователів. Просимо підказати, де в Україні створені дитячі містечка громадськими благодійними організаціями, приватними особами. Ну, я хочу сказати, що всього в Україні, по нашим даним, 36 таких закладів. По суті, в них перебуває 774 дитини. Вони створені у 12 закладах та в місті Києві. Якщо, ну, більш конкретно, я прошу повторити це питання, дати електронку, ми вам просто скинемо цей список, це раз. Але на сьогоднішній день хотів би сказати, що дуже багато питань щодо роботи саме таких центрів, таких закладів, їхніх положень, їхніх взаємодії з органами місцевого самоврядування, органами виконавчої влади. Чому? Тому що, по суті, як вони контролюються, як вони працюють зі службами у справ дітей, чи є договори, чи в положенні виписані всі ці повноваження у цих закладів. До якого положення, відповідно до їхнього положення, до якого типу закладів вони відносяться. Тому що зараз питань, скажімо, багато, але іноді у нас є певні проблеми, коли ця діяльність, вона дещо не урегульована, і про це не знають наші представники на місцях. Як місцеві служби поставити на облік дитину СЖО відповідно до 800-ї постанови, де прийняття рішення про взяття на облік потрібно підтвердження інформації про СЖО, тобто ЦСМ. Ну, відповідно до закону про охорону дитинства, дитина, яка перебуває в складних життєвих обставинах, потрапила в умови, що негайно впливають на її життя та стан здоров'я, по суті, і також до 8 статті, до частини 8 статті 13 закону про соціальні послуги, є типи закладів, які повинні здійснювати дану оцінку, і, по суті, на сьогоднішній день вони наділені певними повноваженнями, і той же самий фахівець соціальної роботи, який повинен бути на місцях. Якщо фахівця нема, знову ми повертаємося до того, що є або районний центр соціальних служб, і він повинен здійснювати цю роботу, або все-таки відповідальність органів місцевого самоврядування повинна бути більше. І ми знову-таки стикаємося щодо роботи фахівця соціальної роботи. Якщо іноземці неналежно виконують свої батьківські обов'язки, я так розумію, по питанню, служба може ставити на облік їх як СЖО чи позбавляти. Ну, тут це питання, по суті, складне. Воно, їй треба розглядати більш детальніше і певні умови, що це за іноземці, яким чином вони перебувають на території України, чи вони мають посвідку на проживання, чи вони на постійне мають проживання. Відповідно від цього, якщо вони і наділені певними правами та правами, якщо вони мають на постійну довідку і право на постійне проживання, то вони наділені тими ж самими правами, як і громадяни України. Якщо не тимчасово, то їхні права, певно, обмежені, але в будь-якому разі, якщо є загроза життю та здоров'ю дитини, то дану дитину ми маємо право всіма заходами вилучати, ставити її на облік СЖО. Щодо позбавлення батьківських прав, то, ну, питання, по суті, складне, в залежності від взагалі статусу. Але я думаю, що тут ми повинні окремо розглядати кожен випадок, відповідно, з МЗС раз, і, по суті, розуміти взагалі, де ці громадяни, тому що у нас є інші випадки, коли, можливо, про це йшла мова, коли громадяни залишають своїх дітей, коли є факти жорстокого поводження, потім вони повертаються терміново в свої країни і залишають у нас дитину. І, по суті, ми позбавляємо таких батьків, батьківських прав, спілкуємося з МЗСом, і ця процедура, по суті, є. Але громадян вже знаходиться на іншій території, в іншій державі. Інші випадки, коли, якщо тут, то тут вже інша процедура. Тому давайте ми будемо більш конкретніше задавати питання, звертатись до міністерства, щоб ми вам допомагали, якщо будуть такі проблеми. Коли буде нормативно-законодавче забезпечення роботи Центрів соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями, адже інструкція застаріла. Ну, хочу вам повідомити, що міністерство проводить цю роботу, і відповідно до закону про соціальну послугу наразі вже розроблено близько 20 проєктів постанов та понад 10 проєктів наказу. Як я вже казав раніше,
деякі накази і постанову у нас відправлені на перепогодження. Уже доповідаю вам, що деякі нормативні документи вже в Мін'юсті на завершальному етапі. Просто, на жаль, у зв'язку з зміною уряду нам прийшлося цю роботу проводити заново, і оскільки на тому етапі вони вже були направлені практично на уряд, на засідання уряду. Чи буде на законодавчому рівні посилена відповідальність опікунів, прийомних батьків та батьків-вихователів щодо збереження житла та майна дітей? Ну, згідно 866 постанови, це все врегульовано, і, по суті, вони є, якщо вони є опікунами на житло, і вони несуть відповідальність за дітей, які в них перебувають, і вони, ця норма є, і, по суті, вона повинна виконуватися. Ну, і не тільки ще органи опіки і піклування, а безпосередньо ще органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади. Шановні колеги, по суті, я озвучив і надав коротку інформацію про всі питання, які надійшли до міністерства. І по великому рахунку ми можемо продовжувати далі. Я дякую вам за питання, прошу і в подальшому їх надавати більш конкретніше, щоб ми могли більш детально вам надавати роз'яснення. В разі необхідності, можливо, пишіть навіть зразу же зворотній зв'язок, щоб, можливо, ми якісь або інструкції, або якусь письмову інформацію вам зразу же скидували, щоб ви не чекали цей тиждень і потім знову очікували певну інформацію. Тому давайте домовимося таким чином. Ну, а по великому рахунку будемо рухатися далі. І я надаю слово Жанні Петрочко, доктору педагогічних наук, ключовому експерту проєкту з реформування інтернатних закладів «Партнерство кожній дитині». Доброго дня, шановні колеги! Дозвольте насамперед привітати вас з Днем вишиванки, побажати вам ніколи не втрачати нашого українського духу, а також всіляких гараздів. Мені дуже приємно долучитися до обговорення такої важливої, значущої для мене проблеми, якою я займаюся уже понад 15 років. Актуальність проблеми оцінки потреб дитини та сім'ї важко переоцінити. Якщо провести аналогію чи асоціацію, її можна порівняти з фундаментом, на якому вибудовується будівля. І від міцності фундаменту, звісно, буде залежати уся конструкція. Без оцінки потреб неможливий процес ведення випадку. За результатами оцінки потреб ми визначаємо типи випадків. Також оцінка потреб є обов'язковий елемент будь-якої соціальної послуги. Специфіку оцінки потреб визначає те, на кого вона спрямована. Сьогодні ми будемо говорити більшою мірою про оцінку потреб дитини та її сім'ї. Також це обумовлено тим, дозвольте нагадати вам, що зараз відбувається серія, цикл заходів із захисту дітей-вихованців інтернатних закладів. Нині триває третій етап цього процесу, і ми інтенсивно готуємося до, на мою думку, ключового, важливого третього етапу у серпні-липні 2020 року, який так і називається «Оцінка потреб дитини та її сім'ї». Тому сьогодні наша розмова буде складатися з двох таких блоків. Це, в першу чергу, концептуальні, теоретичні, основні положення, на чому ж вибудовується оцінка, а також її алгоритм, механізми, процедура, документування та інші деталі уже з практики. Ну що ж, я думаю, ми можемо розпочинати. Шановні колеги, у міжнародній практиці
Оцінка потреб дитини та сім'ї вже впевнено розвивається останні 10-15 років. Флагманами в цьому процесі є Велика Британія, Швеція, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Нідерланди, Литва, Латвія та інші країни світу. В деяких країнах за цю справу беруться державні організації за місцем проживання отримувача соціальних послуг. В інших це право надано незалежним неурядовим організаціям. Але в будь-якому випадку спільним є те, що в основі цієї оцінки лежить таке єдине ціннісно-смислове положення, що найкращим середовищем для дитини є сім'я. Тобто в найкращих інтересах дитини зростати в сімейному оточенні в атмосфері щастя, любові і розуміння. Це дуже важливо взяти до уваги, тому що саме в цьому полягає смисл, сенс оцінки, її філософія. Отже, оцінка проводиться для того, щоб насамперед знайти найменші можливості для збереження сім'ї для дитини. Оцінка проводиться для того, щоб отримати ще одну можливість, шанс підвищити батьківську компетентність, навчити батьків, як виховати і розвивати дитини. Оцінка проводиться для того, щоб допомогти спеціалістам в оптимальний спосіб, з найменшими втручаннями, підтримати сім'ю і допомогти їй. Безперечно, оцінка потреб – це також інструмент захисту дитини. Давайте подумаємо і проаналізуємо сам термін. Що таке права дитини? Права дитини – це гарантовані державою можливості забезпечення потреб дитини, що дозволяє гарантувати гармонійний розвиток дитини. Тобто розвиток відповідно до її віку та індивідуальних задатків. Таким чином, якщо міркувати логічно, для того, щоб розібратися в системі забезпечення прав дитини, перш за все потрібно розібратися, що ж є потребами дитини і якими є ці потреби. Якщо подивитися на проблему потреб дитини загалом, то однією із таких найпростіших класифікацій є та, що потреби можна об'єднати у три групи. Це біологічні потреби, психологічні потреби, соціальні потреби. І дозвольте зараз не вдаватися вже в деталі характеристики тієї чи іншої групи потреб. Для нас важливо пам'ятати одне. Під час оцінки принципово взяти до уваги, аналізувати потреби усіх трьох груп. І дуже мілкою буде та оцінка, яка, наприклад, зосередить свою увагу лише на біологічних потребах, чи пріоритетом визначить соціальні потреби. Важливо пам'ятати, що концептуальною ідеєю чи концепцією оцінки є положення, що тільки тоді права дитини будуть забезпечені, якщо будуть задоволені її потреби, батьки будуть володіти належним потенціалом реагувати адекватно на потреби дитини, а також для цього будуть створені сприятливі фактори сім'ї і середовища. Таким чином, ми отримуємо модель, яку можна представити у вигляді рівностороннього трикутника. І принципово, що цей трикутник буде рівносторонній. Це говорить про те, що всі три сторони значущі. Одна сторона – потреби дитини, друга сторона – батьківський потенціал і третя – фактори сім'ї середовища. Ми їх називаємо компонентами оцінки. Таким чином ми визначаємо і три вектори діагностування, тобто що ми маємо оцінювати під час оцінки потреб, а також і в подальшому три вектори роботи з сім'єю і з дітьми. Якщо ж говорити про саме визначення оцінки, уже відштовхуючись від тієї моделі, про яку я тільки що сказала, насамперед варто пригадати визначення загальне, оцінка потреб, яке представлено в Законі України про соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоді. Ми читаємо.
Це процес збору, узагальнення та аналізу соціальними працівниками інформації щодо стану та життєвих обставин об'єкта соціальних послуг з метою визначення видів та обсягів послуг, їх впливу на процес подолання складних життєвих обставин. Визначення оцінки потреб дитини та сім'ї буде аналогічне. Це дії зі збору, узагальнення та аналізу даних щодо розвитку дитини, батьківського потенціалу, стану сім'ї середовища, і в цьому уже ми бачимо наша модель, з метою визначення оптимальної стратегії втручання та необхідних послуг дитині та її сім'ї для подолання складних життєвих обставин. Якщо знову повернутися до моделі оцінки, а ми вже назвали її компоненти, то ми маємо розуміти, що кожен компонент складається з низки показників. В подальшому кожен показник має теж цілий ряд індикаторів, тобто вже конкретних орієнтирів, конкретних питань, за якими ми можемо той чи інший показник проаналізувати. Просто пригадаємо ці показники. Отже, показниками компоненту потреби дитини є здоров'я, навчальні досягнення, емоційний розвиток дитини, сімейні соціальні стосунки дитини, її самоусвідомлення і самопрезентація, а також навички самообслуговування. Коли ми кажемо про батьківський потенціал, то показниками цього компоненту насамперед є, як батьки вміють здійснювати елементарний догляд дитини, чи можуть гарантувати безпеку дитини, чи вміють передавати емоційне тепло, які їхні життєві цінності і обмеження, наскільки чи вони можуть чи вміють стимулювати дитину. Саме ці показники у сукупності, що стосується батьківського потенціалу, і складають таке поняття, яке ми часто використовуємо – батьківська компетентність, і яке іноді видається для нас дуже таким незрозумілим. Ось і є, в них і є суть батьківської компетентності. Якщо ми хочемо її розвивати, насамперед потрібно пригадати ці показники і оцінити, якою мірою той чи інший показник відображається уже в конкретних вміннях і навичках батьків. І нарешті останній компонент фактори сім'ї середовища – це історія сім'ї і її функціонування, хто є родичами батьків, дитини, і хто з родичів може і готовий буде першим прийти на допомогу у разі потреби, які житлово-побутові умови, яка зайнятість батьків, які їхні доходи, наскільки сім'я інтегрована в громаду, наскільки інші люди обізнані, що в цієї сім'ї є проблеми, і наскільки сім'я готова заявити про свої проблеми чи потреби, а також якими є ресурси громади. Таким чином, якщо проаналізувати всі зазначені показники, прошу звернути вашу увагу на те, що показник «Житлово-побутові умови» лише є маленькою часточкою у переліку, в цьому морі показників, які потрібно взяти до уваги, щоб дійсно дати відповідь на запитання, що ми можемо зробити для того, щоб допомогти дитині. Хоча, на жаль, дуже часто цей показник був домінуючий, а можливо і єдиний, на основі якого приймалося рішення щодо подальшої долі дитини. Оцінка потреб має чітку теоретичну основу. Я сьогодні не буду довго зупинятися на цьому питанні, але все-таки хочу вам сказати, що саме теоретична основа дозволяє дати відповідь на запитання, чому ми діємо в той чи інший спосіб. Якщо вибрати із загалу теоретичних положень, концепцій, теорій, ті, які створюють костяк, чи, власне, ці чотири кити, на яких стоїть оцінка потреб, можна назвати теорію прив'язаності, теорію відновлення, концепцію сильних сторін, а також періодизацію розвитку особистості. Буквально декілька слів по кожній теорії. Почнемо з кінця. Періодизація розвитку дитини. Оцінка дітей різного віку буде різною. Насамперед, коли ми працюємо з дитиною, ми повинні враховувати, які новоутворення віку характерні дітям цього віку, наскільки вони стійкі ці новоутворення, чи переживає дитина якусь життєву кризу в даний момент, вікову кризу,
Відповідно, зовсім інший інструментарій буде для роботи з дітьми різного віку. Чим молодша дитина, ми більше використовуємо ігрові методи. Чим дитина старша, для неї буде цікаві якісь інтелектуальні завдання, можливо, самостійні, тестові. Відповідно до теорії відновлення, дитячий організм більш гнучкий і більше піддається відновленню порівняно із організмом дорослої людини. Але при цьому має бути цілеспрямована робота одночасно в трьох напрямах. Робота з якостями дитини, робота з її найближчим оточенням, а також робота з середовищем. І при цьому акцент ставиться на важливості розвитку мережі соціальних контактів дитини, на підтримці і зміцненні мережі соціальної взаємодії дитини. Однак, безперечно, на мою думку, все-таки центральне місце серед теорій, концепцій, оцінки потреб дитини займає теорія прив'язаності. Що таке прив'язаність? Прив'язаність – це незримий зв'язок дитини і з її батьками, який спостерігається навіть на рівні рефлексу. Водночас цей зв'язок дає нам захищеність, впевненість, певну якусь гарантію в житті. Дуже важливо під час оцінки потреб зосереджувати увагу саме на прив'язаностях дитини до того чи іншого члена сім'ї. На ранніх етапах виявляти порушення прив'язаності. Якщо такої прив'язаності в сім'ї немає, відразу шукати людину, з ким, можливо, встановлена вторинна прив'язаність. Це може бути в колі родичів, серед вчителів, улюбленого тренера, спортивному гуртку чи таке інше. Важливо акценти ставити на оцінку емоційного розвитку дитини, на тому, як батьки реагують на дитину, тобто наскільки вони вміють передавати дитині емоційне тепло. Адже ось така прив'язаність – це в першу чергу та сфера, яка будується на підґрунті емоційних стосунків. Ну і, власне, концепція сильних сторін. Сильні сторони – це великий потенціал особистості. І сильні сторони – це те, що дозволяє сім'ї і людині самостійно справитися з тими чи іншими негараздами. Іноді кажуть, що коли людина знає свої сильні сторони, їй тоді легше і спокійніше приймати ті чи інші життєві виклики чи негаразди. Ми ж кажемо, що інформація про сильні сторони дозволяє урівноважувати інформацію про складні життєві обставини чи ознаки СЖО. Тому акцент на сильних сторонах дозволить нам з одного боку і налаштувати саму людину до фахівця, як до партнера, а з іншого боку підняти ось ту її впевненість, самооцінку, наснагу, адже наше завдання з року в рік у соціальній роботі поступово відходити від постійної опіки і патерналізму, давати вже нарешті людині, нашому отримувачу соціальних послуг, не рибу, а вудочку, за допомогою якої вона зможе цю рибу зловити самостійно. Оцінка потреб вибудовується на основі цілої низки принципів. Перший, звичайно, це забезпечення найкращих інтересів дитини, і про це ми вже з вами говорили. Другий принцип – гуманність. Завжди треба залишатися людиною і пам'ятати, що перед нами людина, яка має свої особливості, вона цінна як особистість, і вона має право бути інакшою, має право мати інші погляди, інше ставлення, іншу життєву позицію. Тому від соціального працівника очікується емпатія, повага, толерантність, чуйність і цілий ряд інших якостей, духовно-моральних якостей, що входять у поняття гуманність. Важливим принципом є стабільність. Ми здійснюємо оцінку для того, щоб уникнути неправильних, невиправданих переміщень можливих дитини, а зберегти її стабільне перебування в одному сімейному оточенні. Оцінка має базуватися на фактах,
а не на судженнях. І про це детальніше ми ще будемо говорити у сьогоднішньому нашому вебінарі. Важливим принципом є участь в оцінці. Участь дитини, участь батьків чи інших членів родини. Далі є принцип комплексності. Ніколи не можна провести якісну оцінку лише на основі якогось одного методу, навіть якщо ми володіємо ним бездоганно. І чим більше влучно підібраних методів буде нами застосовано, тим різнобічніше ми можемо подивитися на ту чи іншу ситуацію. Безперечно, принцип конфіденційності, який відомий нам. Але ми пам'ятаємо, що конфіденційність обмежується в тих ситуаціях, коли постає загроза життю і здоров'ю дитини. Ну і принцип партнерства. Міжнародний досвід усіх країн світу фактично кричить про те, що ніколи один фахівець, навіть найкращим чином підготовлений, який прочитає безліч книжок чи пройде якесь особливе навчання, сам не може якісно провести оцінку. Оцінка потреб, вона по суті міждисциплінарна, міжвідомча, адже кожен має займатися своєю справою. І крім педагогів, ніхто найкраще не оцінить, наприклад, навчання чи освітні досягнення дитини. А краще медика ніхто не продіагностує стан здоров'я дитини. А ось уже питання соціальних стосунків, питання самопрезентації – це буде парафія соціального працівника в партнерстві з соціальним педагогом, і про нього теж важливо не забувати в процесі оцінки. Емоційний розвиток, звісно, це царина психолога і таке інше. Я не буду сьогодні зупинятися детально на усіх принципах, але все-таки хотілося більш детальніше проговорити про той принцип, який ми часто просто декларуємо, але не повною мірою реалізуємо в житті. І йдеться про принцип участі дитини в процесі оцінки. Чому відбувається так, що він завжди залишається поза якоюсь такою серйозною увагою? З одного боку, ми часто не довіряємо дітям. З іншого боку, сприймаємо це більше як таку гру, бутафорію, бо вважаємо, що дорослі краще знають, що потрібно дитині, які її найкращі інтереси і яким чином їх забезпечити. В дійсності ми при цьому дуже багато втрачаємо, тому що оцінка потреб дитини і через чи завдяки в тому числі участі дитини в цьому процесі – це можливість дитини говорити про те, що для неї значуще. Це можливість розвинути мережу підтримки дитини. Це можливість захистити дитину. Це також можливість досягти ще більшої поваги і довіри від дитини. Це можливість забезпечити розуміння дитиною процесу, що відбувається. Важливо наголосити, що принцип участі – він завжди йде поруч із принципом недискримінації. Тобто ми маємо враховувати погляди і думку дитини незалежно від її походження, статі, віку, майнового стану, фізичного стану і розвитку, етнічної приналежності, таке інше. Для нормального розвитку дитини важливо, щоб вона бачила те, що роблять інші, і ті події, які відбуваються. І важливо, щоб добивалися того, щоб побачили і помітили її у перебігу цих подій. Для нормального розвитку життєвих навичок дитини важливо, щоб вона мала можливість говорити, а також, щоб її чули. Звісно, коли ми говоримо про забезпечення участі дитини, потрібно враховувати вік дитини, її стан. Адже, можливо, вона просто перебуває в стані легкого стресу чи напруження від розмови з незнайомою чи мало незнайомою особою. Але все-таки, якщо ми хочемо, як фахівці, відійти від формальності розмови, взаємодії з дитиною, потрібно пам'ятати, перше, говоримо з дитиною простими словами, не використовуємо терміни, використовуємо середній темп мовлення.
Потрібно пояснити дитині, що відбувається, в чому полягає процедура оцінки потреб, які можуть наслідки бути такої оцінки. Обов'язково порадитися з дитиною, кого можна залучити до оцінки. Спитати у неї, які способи вираження її думок будуть для неї найбільш прийнятними. Як їй легше буде спілкуватись? Наприклад, за допомогою творчості, тоді нам пригодиться альбом, фломастери, маркери, фарби. Чи, можливо, дитина просто хоче порозмовляти? Чи їй подобається гра, чи якісь моделювання, тести? Саме головне, щоб дитина бачила в нас партнера, що ми ставимося до неї серйозно, з усією відповідальністю. І при цьому відчувала захищеність, стабільність, опору і підтримку. Можна говорити ще про цілий ряд умов, які забезпечать успіх оцінки. Але все-таки я би хотіла наголосити на мою думку, найважливішому. І ресурси, і підготовленість, і удосконалені форми документування оцінки. Це все буде другорядним. Головне, щоб людина не захоплювалася оцінкою заради оцінкою, процесом заради процесу, а розуміла ту філософію, ту ідеологію, про що я говорила вже раніше, для чого здійснюється оцінка і в чому її ось така велика місія. Тобто найважливіше – це переконання і розуміння соціальним працівником функції, місії і візії цієї надзвичайно важливої технології. І саме тоді оцінка перетвориться і на інструмент забезпечення якісних послуг, і на інструмент усвідомлення, то що ж потрібно робити з сім'ями, з дітьми, і на інструмент зближення, зміцнення стосунків, професійних стосунків у міждисциплінарній команді. Вона надихне батьків і дитину до активних самостійних дій, а саме головне, що, на мою думку, теж дуже важливо, підніме імідж на сьогодні соціального працівника, фахівця із соціальної роботи, що так важливо для нашої галузі. Я дякую вам, шановні колеги, за увагу. І ми переходимо до другого блоку нашого вебінару, бо саме час поговорити про оцінку як процес, про його алгоритм, про його етапи документування. І дозвольте передати слово моїй колезі Оксані Мельниченко, тренеру міжнародної громадської організації «Міжнародний центр розвитку і лідерства», директору Києво-Святошинського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Доброго дня, шановні колеги. Рада вас вітати сьогодні. Рада, що ви знову долучаєтеся. Також хочу приєднатися до сьогоднішнього дня і порадіти, тому що вся Україна сьогодні розквітла у вишиванках. І коли вже відбувався вебінар, я також за ним слідкувала по своєму мобільному телефону. І дуже мені приємно бачити багатьох колег і служб у справах дітей, із центрів соціальних служб, із відділів надання соціальних послуг в ОТГ, читала ваші коментарі. Хтось говорив, що оцінку треба зменшити форму, хтось говорив, що форма є достатньо гарна, багато різних відгуків. Сьогодні якраз моя задача поговорити про те, як же якісно здійснити оцінку, як провести документування, як у процесі оцінки залучити сім'ю до роботи, тому що оцінка є лише одним з етапів ведення випадку. І я думаю, що всі, хто сьогодні
сьогодні дивиться і слухає цей вебінар, уже знайомі з законом, новою редакцією закону про соціальні послуги, де і, зокрема, оцінка є як провідним інструментом для визначення подальшого способу допомоги сім'ям і варіації надання послуг відповідно до стандартів. Я б хотіла, щоб ми сьогодні поговорили з вами перш за все про сам алгоритм здійснення оцінки потреб сім'ї. І якщо говорити безпосередньо про цей алгоритм, то ми говоримо, що як і всі дії наші, професійні дії, процес оцінки, він має бути підготовленим. Тобто ми готуємося до здійснення оцінки, і ми далі про це поговоримо. Неможливо здійснення оцінки без безпосереднього візиту в сім'ю або на місце проживання дитини, в залежності з ким вона проживає. І тому ми сьогодні також поговоримо про ті моменти, що сприяє, а що утруднює візит у сім'ю і як мають поводити себе фахівці з соціальної роботи та члени мультидисциплінарної команди, про яку вже сьогодні згадувала пані Жанна, які також долучаються до здійснення оцінки сім'ї. Важливо, що під час здійснення оцінки ми збираємо інформацію, і згідно законодавства варто зазначити, що форма оцінки потреб сім'ї та особи затверджена наказом Міністерства соціальної політики під номером 1005 у 2018 році. Я думаю, що ви вже всі з цією формою знайомі. Для того, щоб ми предметно могли сьогодні поговорити, я пропоную вам мати цю форму перед собою, а також є посилання у презентації, яку ви бачите. Ті, хто не працюють у центрах, службах або не є фахівцями із соціальної роботи, ви можете скачати зараз собі цю форму і також, щоб ми по ній проходилися. Коли ми інформацію збираємо, ми здійснюємо візит, ми працюємо з іншими працівниками, з іншими структурами. Обов'язково наступним етапом є аналіз зібраної інформації і безпосередньо формування висновків і пропозицій до планування подальшої роботи. Я читала сьогодні в коментарях, що є питання до якості надання послуг. Хтось хоче, щоб служба перевіряла надання послуг працівниками центру. Чому ті дії, які здійснює служба, не можна називати послугами, хоча вони досить часто пересікаються. Також у коментарях були ще такі фрази, які говорили про... які мені говорять про те, що, можливо, не дуже налагоджена взаємодія між працівниками різних структур, і від того, знову ж таки, можуть страждати сім'ї і діти. Тому якраз оцінка потреб, вона й дозволяє, перш за все, налагодити ту взаємодію, говорити одною тією самою мовою і одними тими самими поняттями, розуміти зміст цих понять. Також важливим аспектом є, що оцінка потреб, як зазначала пані Жанна, вона не є самою процедурою, з'їздили в сім'ю і заповнили щось там, і оце є оцінкою потреб. Сьогодні в коментарях також писали, що добре було б повернутися до акту інспектування. Так от, моя головна меседж до вас – що ми, як професіонали своєї справи, ми не йдемо інспектувати сім'ю. Ми йдемо для того, щоб допомогти сім'ї, а щоб допомогти сім'ї, ми можемо зробити це тільки тоді, коли ми разом з сім'єю з'ясовуємо, чого сім'я вже досягла, що допомогло сім'ї дожити до сьогоднішнього дня по факту, які є ті самі сильні сторони, про які вже говорила пані Жанна. І саме головне, ми маємо з вами також розуміти, які в нас є ресурси, чим саме ми зможемо допомогти сім'ї. Отже, як відбувається підготовка до здійснення оцінки потреб сім'ї? Перш за все, ми отримуємо повідомлення, чи самі виявляємо сім'ю, здійснюючи моніторингові візити, працюючи з населеними пунктами. Якщо у вас є достатня кількість фахівців із соціальної роботи і вони розподілені за територією,
то хто пам'ятає період 2012 року, коли були введені фахівці, тоді здійснювались так звані подворові обходи. І якраз за рахунок тих подворових обходів було дуже багато виявлено сімей. Наразі ми працюємо активно в соціальних мережах. Я думаю, у вас, як і у нас у центрі, створено багато груп у Вайбері, в інших соціальних мережах, де вже самі сім'ї, дізнаючись про якість і про ті послуги, які ми надаємо, вони самі до нас звертаються для того, щоб в подальшому отримати допомогу. Або також небайдужі громадяни інформують про сім'ї, які опинилися, на їх думку, в скрутному становищі, і вони, знаючи про вашу роботу, також і вас інформують, щоб ви, як соціальні служби, звернули свою увагу. Тому перший етап – це прийняття повідомлення про сім'ю. Є, знову ж таки, наказ 1005, і є форма, затверджена цим наказом, форма повідомлення. І чим більше інформації під час прийняття повідомлення ви вже можете отримати про цю сім'ю, тим краще ви зможете здійснити підготовку до самої безпосередньої оцінки потреб сім'ї, в яку ви будете йти. Після того, як ви отримали інформацію, вам необхідно її опрацювати. І знову ж таки важливо для себе зрозуміти першочерговість ваших дій. Згідно чинного законодавства, з моменту повідомлення у нас є з вами 7 робочих днів для того, щоб розпочати оцінку і подальшому її завершити. Але якщо ми подивимося, в змісті повідомлення буде ризик життю та здоров'ю дитини, в нас є одна єдина доба. Якщо це буде стосуватися насильства в сім'ї, але не пов'язаного з сексуальним або фізичним насиллям, то оцінка потреб сім'ї здійснюється на протязі 3 діб. І це, знову ж таки, визначено законом про запобігання та протидії домашньому насильству і порядком взаємодії. Тому важливо, щоб ми для себе зробили оте ранжування. Якщо вам сьогодні надійшло 5 повідомлень про сім'ї, в яких ви згідно своїх посадових обов'язків маєте зробити оцінку потреб, то знову ж таки ви або ваш керівник, в залежності від кількості, хто працює, мають здійснити, в якій сім'ї буде здійснено першочерговий візит, в якій сім'ї візит буде відкладений в зв'язку з тими умовами інформації, яку у вас вже є. На що хочу звернути вашу увагу? Що якщо ви плануєте вже візит у сім'ю, обов'язково для того, щоб залучити сім'ю до роботи, якщо у вас є інформація і контакти, зокрема телефон, я вас просто закликаю. Телефонуйте сім'ї, повідомляйте її про те, що ви будете хотіли б її відвідати. Це також дозволяє налагодити стосунки з сім'єю, залучити її в подальшу роботу. І знову ж таки, процес оцінки він самого візиту, час візиту, він дуже може бути різний по часу. В середньому, якщо це сім'я з 2 дітьми, то це приблизно займає 2 години для того, щоб якісно поговорити, налагодити контакт, почати формувати довіру з сім'єю, поінформувати її про свої послуги, поінформувати її про те, яку організацію ви представляєте як спеціаліст, і далі почати вже задавати питання саме стосовно змісту цієї оцінки. Також, коли ви будете збиратися їхати чи готуватися до візиту, вам важливо звернути увагу, щоб ви самі знали, якими наявними послугами ви можете запропонувати скористатися вашій сім'ї, куди ви їдете. Безпосередньо це соціальні послуги, медичні, освітні, правові, види допомог, хто їх надає. З тією метою доцільно було б вам розробити відповідно до ваших територіальних, за територіальним признаком, різні інформаційні матеріали. От, зокрема, нашим центром розроблені ось такі інформаційні матеріали, які говорять про те, і ось у мене тут лежать декілька їх, я буду до них посилатися. Це безпосередньо інформаційні матеріали, де ми інформуємо про установи, служби, організації, до яких
яких варто звернутися у випадку домашнього насильства. Є перелік з телефонами наших партнерів, і такого роду інформаційні матеріали ми потім залишаємо в сім'ях для того, щоб вони могли зв'язатися з нами, для того, щоб вони знали, хто до них безпосередньо приїздив, яка організація, і обов'язково там є контакт електронної пошти, контакт телефону і контакт робочого телефону і мобільного. Ну і важливо, коли ми вже збираємося їхати здійснювати оцінку, взяти з собою так звану сумку фахівця. Що таке ця сумка фахівця? Можете називати не сумка, як завгодно. Але, перш за все, у вас має бути посвідчення особи, тому що, як я говорила минулого разу, наразі є певна частина шахраїв, які називають себе соціальними працівниками. І є ми з вами, тому якщо ви працюєте чи в ОТГ, чи працюєте в Центрі соціальних служб, чи в Службі у справах дітей, у вас має бути посвідчення про вашу особу, де було б вказано, яку структуру ви представляєте, хто є вашим керівником, там обов'язково має бути фотокартка. Також, враховуючи, що ми зараз з вами працюємо в умовах COVID, важливо не забути про засоби індивідуального захисту безпосередньо. У вас має бути маска, у вас має бути засіб для обробки рук. Мої фахівці ще з поваги до клієнтів користуються бахілами у всі пори року для того, щоб не роззуватися, коли заходять додому, і для того, щоб проявити повагу до клієнтів. Ви знаєте, ми до різних клієнтів ходимо, інколи ці бахіли дозволяють і захистити взуття працівників. Також важливо для того, щоб зняти пересторогу у батьків, коли вони не досить часто це є стресом прихід інших людей до них додому, ми рекомендуємо мати достатню кількість роздрукованих актів оцінки потреб, в тому числі з урахуванням вкладок для кількості дітей. І ми працюємо таким чином, що пустий акт дається в руки кожному з батьків, вони можуть слідкувати за ходом того змісту, які питання ми їм задаємо, для того, щоб не відчувати, що вони на допиті перебувають. Да? І таким чином це дає можливість налагодити взаємостосунки. Як уже говорила пані Жанна, ми йдемо в сім'ї, і чим більше інформації ми будемо мати про сім'ю, тим ми можемо мати уявлення, діти якого віку в тій сім'ї будуть, і тоді, відповідно, ми маємо взяти з собою ті матеріали, які ми знову ж таки залишимо для дітей, і ті матеріали, з якими діти зможуть нам попрацювати. Як уже говорилося, це ручки, олівці, фломастери, різний папір. Ми також виготовляємо за кошти місцевого бюджету ось такі різноманітні календарики, закладки, які є корисними для дітей. Вони містять різноманітну інформацію стосовно, як володіти емоціями, як визначати свої емоції. Також ми для себе прийняли таке рішення, що ми повернулися до паперових календариків, і це також є гарним моментом, коли ми працюємо з сім'єю, ми залишаємо ці календарики, тут є поради для батьків, і також на календарику тоді сім'я може відмічати наступні наші зустрічі, і він являється таким, знаєте, певним навіть інструментом у роботі з сім'єю, де ми можемо разом з нею планувати певні дії, певний час. Також важливо, щоб у вас були роздруковані різноманітні методики, і в презентації ви знайдете посилання на вебінари, які проводить міжнародна громадська організація «Міжнародний центр розвитку та лідерства». Також проводить партнерство кожній дитині. І зараз такий настав в зв'язку з ковідом благодатний такий час, коли дуже багато людей діляться своєю інформацією, діляться своїм досвідом, як саме вони працюють. Тому долучайтеся до цих вебінарів, долучайтеся до записів, переглядайте, пробуйте ці методики. І я впевнена, що у вас ще є багато інших методик, які ви використовуєте. І, знову ж таки, важливим моментом є, щоб ви знали контакти установ, з якими ви співпрацюєте, до яких ви можете перенаправити клієнтів. І, знову ж таки, у наказі 1005-му там є форма перенаправлення, яка також заповнюється для клієнтів, для того, щоб вони могли відвідати інші установи і скористатися їх послугою.
Після того, як ми підготувалися до візиту, до речі, у кінці презентації там є слайд, на якому розміщені друковані видання, ну вони в даному випадку в електронному варіанті, де ви зможете дізнатися також більше про зміст процесу оцінки, подивитися індикатори, подивитися методики. І я не буду на цьому дуже зупинятися, а більше перейду все-таки до процесу документування. І хочу, щоб ви звернули увагу на саме форми документування, що ми використовуємо. Під час здійснення оцінки потреб ми здійснюємо дві форми. Тобто це акт оцінки потреб, він у вас є на презентації, ви бачите, це дуже такий досить змістовний кількість і паперу, і змісту, який закладений у розділах цього акту. І також ми користуємося з вами карткою соціальною карткою сім'ї, це також є додаток до наказу 10.05. Посилання ви бачите на екрані. Якщо ми говоримо про структуру акту оцінки потреб сім'ї особи, то перш за все в ній міститься загальна інформація про членів сім'ї і про місце проживання. Знову ж таки, оцінка потреб здійснюється на момент вашого відвідування, тобто ви можете її здійснювати декілька разів в процесі роботи з сім'єю. Якщо ви потім ведете супровід сім'ї, то знову ж таки доцільно здійснювати періодично, повторювати оцінку для того, щоб можна було порівняти, які зміни відбуваються в процесі роботи з сім'єю. Важливо дуже розмістити чіткою, заповнити оцінку чіткою мовою і знову ж таки старайтеся заповнювати зрозумілим почерком. Я думаю, що в наших з вами мріях те, що ми мріємо, коли ми зможемо заповнювати ці акти в електронному варіанті, маючи електронний підпис клієнта, і коли буде електронна система, що знову ж таки ми зможемо вже зразу отримувати відповідно до індикаторів, які ми заповнили, ми зможемо отримувати і висновок до цієї оцінки. Я мала можливість у Швеції ще в 2007 році бачити таку програму, за якою працювали ще тоді шведські соціальні працівники. На мою думку, це дуже гарний інструмент, який би зняв кількість часу, яку витрачають фахівці для заповнення. Але коли оцінку заповнюєте, важливо, щоб після її заповнення її могли прочитати не тільки ви, а її могли прочитати ще й інші люди, які скористаються цією оцінкою. Тому якість заповнення саме, я інколи закликаю, у кого не дуже гарний почерк, писати просто друкованими буквами, якщо. Тому що інколи отримуєш оцінку від своїх колег або висновок оцінки, і не можна розібрати, що ж там написано. Другий розділ оцінки – це стан та потреби дитини. І знову ж таки, досить чітко прописані індикатори, на які вам необхідно відповісти. І, як я говорила минулого разу, коли ми говорили про оцінку ризиків, і сьогодні про це згадувала пані Жанна, що необхідно нам розуміти вікові особливості розвитку дітей для того, щоб знову таки могти порівняти норму з ненормою. І чи є на ознаки жорстокого поводження, чи є ознаки нехтування потребами дітей. І знову ж таки з'ясувати, чи вони є умисні, неумисні. Тому що і дії від цього наші будуть різні. Ми говоримо про те, що третій розділ – це стан дорослих членів сім'ї, батька, матері або осіб, які на той момент замінюють, і осіб, які живуть у той момент із сім'єю. Дуже важливо, ще раз повторюся, щоб ви записували всіх осіб, які живуть на той момент сім'єю. У нас був випадок у роботі, коли нажила сім'я, і вона здавала частину свого будинку. Так от виявилося, що квартирант, який проживав з тією сім'єю, він не був начебто членом тієї сім'ї, але та людина, яка з нею проживала, якраз і чинила насильницькі дії стосовно дітей, і потім ми по цьому випадку разом працювали вже зі службою у справах дітей, а виявлено це було якраз під час здійснення оцінки, і це було внесено у форму акту.
Також важливим розділом є фактори сім'ї і середовища. Ну і п'ятий розділ – це класифікація випадку, ми про неї будемо сьогодні говорити. Як я вже говорила, важливо заповнювати форму доступною мовою, зрозумілою для сім'ї і дитини. Тому що у кінці оцінки ви знайдете пункти, де сім'я ознайомлюють, дорослі члени сім'ї ознайомлюються з оцінкою, і відповідно вони з нею погоджуються або не погоджуються, ви це все прописуєте. Також важливо, щоб ви фіксували факти і джерела інформації, а не судження. Я знаю багато таких, проводячи як залучений тренер міжнародної громадської організації «Центр розвитку та лідерства», проводячи навчання для спеціалістів соціальної сфери в різних областях України, досить часто чую таку думку. Ми ту сім'ю знаємо 100 років, ми вже все про неї знаємо, чому до неї треба йти. Так от, це вже є упереджене ставлення фахівця, тому що сім'я – це динамічний організм, вона змінюється кожного разу. І так, як ваші сім'ї змінюються, так само ситуація в сім'ях, з якими ми працюємо, вона так само змінюється. І отут важливо відділити свої судження, або судження, знаєте, які сформувалися у членів громади, в якій та сім'я проживає, на кшталт того, там, батьки пили і діти будуть пити, що з них взяти, да? А насправді ситуація може бути зовсім інша. Ну і знову ж таки звертаю вашу увагу, що до оцінки не включається інформація, яку батьки не хочуть, щоб вона поширювалася. Це може бути інформація стосовно діагнозів, є поняття тайни діагноза. Це може бути інформація щодо стосунків. Тому що, на жаль, досить часто зберегти конфіденційність, ну, буває трошечки складно, і знову ж таки, коли це невеликі міста, ми працюємо з багатьма суб'єктів, відбуваються комісії, на яких розглядаються питання. Ну, є моменти, про які б не варто, щоб широке коло знало. Якщо ваша сім'я про це з вами поділилася, обговоріть, будь ласка, чи доцільно це вносити. І вже прийміть рішення, яким чином та інформація впливає взагалі на ситуацію в сім'ї і які може бути перспектива розвитку впливу цієї інформації. Коли ми говоримо про джерела інформації, звідки ми їх збираємо? Перш за все, це об'єкти. Об'єктами є ті люди, з якими ми з вами зустрічаємося, і перш за все, це є батьки дитини, самі діти і їхні родичі, якщо у вас є доступ і батьки погоджуються, щоб ви ще поспілкувалися з цими родичами. Але звертаю вашу увагу, що в залежності від взаємостосунків у сім'ях ви можете отримувати досить часто категоричну інформацію, там несумісну інформацію від інших. Були випадки з роботи, коли там теща дуже погано відзивається про зятя, а жінка відзивається дуже добре про свого чоловіка. Так само відзиваються і дають інформацію діти. Тому сукупність цієї інформації, вона дає аналіз їх і вона дає змогу прийти до самого змісту, що ж насправді відбувається. Також важливо нам з вами отримувати інформацію від суб'єктів, з якими ми співпрацюємо, тобто це суб'єкти соціальної роботи, ті самі представники поліції, представники служби у справах дітей, представники медичних закладів, представники закладів освіти. І від того, наскільки у вас налагоджений контакт і особистий з цими працівниками, і саме головне, робочий контакт, буде залежати, яку інформацію, яку міру інформації ви отримаєте. Ми маємо такий досвід, коли, наприклад, ми можемо відіслати запит на отримання характеристик у заклад освіти, і буквально проходить хвилин 15, і це вже приходять характеристики, в яких змінений клас і змінене прізвище дитини, але зміст характеристики може бути однаковий. З іншого боку, ми можемо отримувати зовсім іншу по якості документ, який дасть можливість і почерпнути ту інформацію, яка може бути донесена у оцінці.
важливо звертати увагу на те, які документи є в наявності безпосередньо вже в самій сім'ї, і це ви по тілу оцінки бачите там, чи є в них документи на житло, чи є в них документи, які посвідчують їхню особу, чи є документи на дітей, чи зареєстровані діти, наприклад. І інша інформація – це та інформація, яку ви безпосередньо спостерігаєте, да? По факту, як сьогодні виглядає та сім'я. Мене досить часто питають, нащо інформувати сім'ю про візит, от тоді вони все поприбирають, тоді вони помиються і гарно одягнуться і будуть нас чекати. Для мене, коли сім'я так годується до візиту соціального працівника, це є дуже гарним знаком, це є тією сильною стороною, що вони можуть потенційно це робити, і тоді ми будемо з ними з'ясовувати, чому вони не роблять це кожного дня, що їм заважає у цьому, і як зробити так, щоб це відбувалося. Також важливо звертати увагу, яким чином ми, які методи збору інформації ми застосовуємо. Ну, перш за все, це аналіз документів, як я вже говорила, і важливо звертати увагу на відомості, які містяться в письмові або графічні, на письмових або графічних інформації. Я думаю, що в вашій практиці були такі ситуації, коли, наприклад, там представник сільської ради каже, та то така сім'я і характеризує в такому негативному плані. А потім, коли ви робите офіційний запит і вам приходить інформація по цій сім'ї, то ви отримуєте, що дуже гарна сім'я, батьки все виконують, все дуже добре. І тоді ви можете співставляти інформацію, все-таки, хто був правий, хто був неправий, і чому аналізувати, чому саме таку інформацію вам надають. Знову ж таки, важливо дуже аналізувати інформацію, на яких обліках уже та сім'я перебуває, чи перебуває вона на обліку служби у справах дітей, обмінюватися цими обліками. І знову ж таки, з моменту надходження повідомлення про цю сім'ю, ви вже можете перевірити, де у кого з ваших колег чи партнерів ця сім'я перебуває, на яких, знову ж таки, хто з нею вже працює. І у нас з вами, згідно закону про соціальні послуги, передбачається, що буде реєстр отримувачів послуг. І перевага цього реєстра буде в тому, що з моменту внесення інформації про цю сім'ю ми з вами зможемо бачити всі види послуги, які цій сім'ї надавалися різними надавачами послуг. Я особисто чекаю дуже, коли цей реєстр зможе працювати, для того, щоб знову ж таки, мені здається, що він дуже полегшить нашу з вами роботу, і ми будемо бачити, що там, що ми зробили і де сім'я отримала допомогу. Зараз в процесі надання допомоги в умовах COVID, я думаю, що ви також звертаєтесь увагу на те, що є сім'ї, які звертаються до всіх про те, що надання, щоб їм всі надали, і дуже часто скривають інформацію, хто вже що їм надав. І тоді наша ця з вами взаємодія дає можливість, знову ж таки, з одного боку, добре, що сім'я звертається, але з іншого боку, чи не стає це її професійною такою вже характеристикою, що не прикладати зусилля самим для заробітку, а просити допомогу у всіх організацій, які здатні їм надати. Важливим методом збору інформації є опитування. І знову ж таки, я вже наводила приклад, що моя порада давати в руки ту саму оцінку, а для того, щоб сім'ї могли бачити і читати ті питання, які, ймовірні, ви будете задавати, по яким індикаторам у вас іде логіка. Але звертаю вашу увагу, це не інспектування, це не допит. Ми переформульовуємо з вами запитання, ми ставимо відкриті, закриті запитання, ми ставимо з вами уточнюючі запитання для того, щоб знову ж таки перепровірити інформацію. А не тільки швидко заповнюємо, ставимо галочки, запитали, поставили, не розпитали, що розуміє сім'я під певним змістом, і тоді оцінка наша буде заповнена формально. Також важливим моментом це є як метод включення спостереження. Це коли ви можете взаємодіяти безпосередньо з сім'єю. І тут добре, коли у вас є ті самі засоби для дітей. Нагадую, що в умовах COVID ви можете користуватися тільки тими засобами, які можна мити.
і які можна обробляти. Тобто фломастери, олівці можна обробляти, а такі вже засоби, наприклад, як пластилін чи там щось інше, то вже не бажано передавати один і той самий від однієї дитини до другої. Ну і важливо якраз зазначити, що якщо ми говоримо про методи збору інформації, то більше все-таки застосовується опитування, і тоді нам треба з вами подумати, яким чином, якими словами задати запитання дітям, або як включити дітей у процес оцінки. Пані Жанна сьогодні вже про це говорила, але діти – це є безпосередньо стан сам дітей, і зовнішній, і внутрішній стан дітей. Він є для нас сукупністю індикаторів, що вказує на життєдіяльність самої сім'ї. І на це треба звертати увагу. Якщо ми говоримо про роботу з дітьми, то найкраще проводити бесіду з дитиною та її сім'єю. Знову ж таки, я хочу звернути вашу увагу, що досить часто діти не можуть бути відвертими в присутності своїх батьків, але ви не можете опитувати дитину без присутності дорослих, які представляють її інтереси. Тільки в тих випадках, коли є загроза життю та здоров'ю дитини, і тоді вже інтереси дитини будуть представляти представники органи опіки та представники служби у справах дітей. Якщо ми говоримо про саму форму оцінки, то хочу звернути вашу увагу, що окрім індикаторів з такими віконечками, які де можна просто поставити галочки, так, ще є такі колонки, і ви бачите це на презентації, де вказано інформація від дитини і інформація від батьків. Так от важливо пояснити батькам, чому для вас значущим є саме інформація, отримана від дитини, і отримати з незгоду поговорити з дитиною без присутності батьків. Дуже добре, коли є можливість, коли декілька фахівців із мультидисциплінарної команди або міжвідомчої команди йдуть працювати з сім'ями. І, як говорила пані Жанна, кого ви можете залучити? Перш за все, це соціальні педагоги, це психологи, які є в навчальних закладах. Також ви можете залучати медичних працівників, ну, знову ж таки, в залежності від того, до якої дитини ви йдете. Якщо ви йдете у сім'ю і знаєте, що там є, наприклад, дитина з інвалідністю, то я думаю, вам, як не медику, досить часто буде складно виокремити якісь додаткові інформації стосовно норми, не норми розвитку дитини певної нозології. І на це важливо звертати увагу. На що хочу ще звернути вашу увагу під час заповнення форми оцінки? Це перш за все, що тут є ще така колоночка, яка звучить як «інше». І отут, будь ласка, чим більше інформації ви в цю колонку пропишете, як своєї власної інформації, своїх спостережень, тим змістовніша ця оцінка і буде здійснена. І, знову ж таки, дуже багато цінного – проводячи бесіди з дітьми, ви можете взяти те, що буде використано вже безпосередньо у плані роботи з цією сім'єю. І як ви побачите зараз слайд, ми пам'ятаємо з вами, що провідний вид діяльності дітей – гра. І дорослі – це так само діти. Тому ми презентуємо вам тут такі найпоширеніші методики – це лінія життя, хороший і поганий день, коло стосунків, екокарта, які дають нам можливість зрозуміти життя дитини зсередини. І більше того, вони виконуються не фахівцем, вони виконуються безпосередньо дитиною за допомогою фахівця. Більше про ці методики ви можете дізнатися за посиланнями. Ви бачите посилання на вебінари, вам необхідно на них зареєструватися, якщо ви ще не зареєструватися. І ви зможете подивитися записи вебінарів, які вже відбулися, і так само прийняти участь в нових вебінарах. І звертаю вашу увагу, що серії вебінарів, які ми вам пропонуємо, якраз і говорять про зміст тих методик, які доцільно застосовувати. Але в мене ще є до вас таке прохання.
Якщо ви тільки подивилися вебінар, не йдіть з цією методикою зразу. Потренуйтеся на своїх ближніх, на своїх чоловіках, друзях, знайомих, для того, щоб ви впевнено себе відчували, проводячи ту методику. І знову ж таки, коли ви проводите ту методику, то розумійте для себе, навіщо вона вам потрібна, куди ви зможете і в оцінці її примінити, і куди ви ту інформацію з тієї методики зможете примінити уже в процесі роботи з сім'єю. І ще раз звертаю вашу увагу, що, на мою думку, чим більше методик проведено з різними членами сімей, це дає, по-перше, документування тієї роботи, яку ви робите, тому що дуже часто задаються питання щодо змісту роботи фахівця, як оцінити той зміст, як оцінити якість тієї роботи. І знову ж таки, це є моментом в подальшому в роботі з сім'єю. Ви можете робити зрізи того, як змінюється динаміка ситуації в сім'ї. І це є важливим моментом. Коли ми працюємо з дорослими, ми з вами оцінюємо батьківський потенціал. І сьогодні вже про це говорилося. Нам важливо визначити рівень батьківської компетентності. І ще раз я вам нагадую, ми приходимо на територію сімей. Будь ласка, поводьтеся з повагою до цих сімей, говоріть до них на ви. Дуже часто саме це вже дає можливість налагоджувати контакт. Не переходьте з сім'ями на панібратські або зверхні стосунки. І ваша задача, працюючи з батьками, пояснити чітко, хто ви і яка мета вашого візиту. Що буде після того, як ви ту оцінку здійсните? Навіщо взагалі заповнювати ці пункти оцінки? І яким чином може варіанти подій змінитися життя сім'ї за результатами цієї оцінки? Як ми вже сьогодні говорили, у батьківському потенціалі, оцінці батьківського потенціалу є такі пункти, які легко по зовнішньому вигляду, по спостереженню виокремити, але є такі моменти, на які важливо приділити більше уваги. Тобто задати додаткові питання. Як ви мотивуєте свою дитину? Як ви проявляєте те, що ви її любите? Як ви проявляєте своє емоційне тепло? І чи взагалі цікаво дізнатися, яким чином взагалі ті сім'ї, чи знають вони взагалі ті емоції? Ми для цієї роботи виготовили ось такі друковані, знову ж таки, роздаткові матеріали, де зробили таку підказку для дітей і для батьків. Ми роздаємо ці роздруківки, де ми зробили перелік емоцій найбазовіших, найрозповсюдженіших, да, і ми допомагаємо таким чином розпізнати ті емоції. Ну і так само інша сторона, ми вже даємо підказку, як справитися з емоціями, які стратегії вжити. Це дуже прості стратегії подолання стресу, подолання таких, знаєте, бурхливих емоцій. І ми залишаємо це сім'ям. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що є обов'язково контакт, за яким сім'ї можуть до нас звернутися. Можете також цим скористатися. Наша задача, здійснюючи оцінку потреб, якраз і оцінити, наскільки дорослі зараз здатні опікуватися своїми дітьми, чи є загроза, яка може виникати відтермінована, і чи буде загроза розвиткові дитини, чи буде забезпечено повноцінний розвиток у подальшому. Тому сьогодні були питання і по формам дитячої праці, і там різного характеру питання, то знову ж таки є розширеніші переліки індикаторів. Я думаю, що перед тим, як ти в сім'ю, вам треба з ними познайомитися, і це дасть гарні результати. Яким же чином залучити нам батьків до роботи і з якими труднощами ви можете стикатися? Ми вам дали тут у слайдах витяг із роботи наших колег Кочубей і Умарової, які якраз опрацьовували причини, за яких досить часто сім'ї відмовляються або не хочуть йти на співробітництво з соціальними працівниками. Ну, наприклад, сім'я з різних причин не хоче співпрацювати і допомогу ззовні сприймає як свою загрозу. Да?
Якщо у нас ідуть такі прояви сім'ї, ви бачите рекомендації. По-перше, треба налагодити контакт, треба ненав'язливо пропонувати свої послуги. Можливо, в якийсь момент треба припинити зустріч і домовитися з сім'єю, що ви вже в них відвідали, ви побачили, як вони живуть, як проявляється їхня життєдіяльність. Нагадаю, що оцінка здійснюється на протязі 7 робочих днів і звертаю вашу увагу, що ви можете так само залучити сім'ю, запросити їх уже на вашу територію і продовжити працювати на вашій території після того, як налагоджений контакт. Знову ж таки, багато сімей мають негативний досвід своїй співпраці або, як минулого разу я вам говорила, що негативний досвід, який нав'язується засобами масової інформації. Буквально 2 неділі тому мені так сталося, що я стала однією з героїнь передачі «Говорить Україна», як зйомки відбувалися ще в січні, але я скажу вам, це був важкий стрес для мене, як для керівника організації, це був стрес для наших працівників. Сама процедура зйомок, коли вриваються до тебе під час твого робочого часу, задають багато питань, показують, що те йде запис прямого ефіру. І ну, так само, скажімо, мною просто лякали вже як представником соціальних служб, всі без різниці, да? Просто лякали. І відповідно, чи підуть сім'ї, які дивляться такі передачі, чи будуть хотіти вони звертатися, або чи мають вони розпахнути нам двері, коли ми прийдемо до них без попередження, або ну, чи схочуть вони з нами говорити. Тому нам треба поводити себе спокійно, знати свої права, свої обов'язки, знати свої моменти, де ми втручаємося, де ми втручаємося. І знову ж таки, чим більше відкритіші ми з вами будемо, чим ми зможемо запропонувати послуги, тим зможемо ми і допомогти сім'ям. Що робити, якщо зловживають сім'ї, члени сім'ї психоактивними речовинами? Ну, перш за все, треба визначити міру вживання, якщо ви можете це зробити, і перш за все забезпечити свою власну безпеку і забезпечити безпеку дітей. І тоді вже ми з вами працюємо по стандарту кризового екстреного втручання, якщо ми знаємо про небезпеку. І, як говорив сьогодні пан Руслан Сергійович, що ми тісно тут можемо вже працювати з поліцією, з різноманітними службами охорони муніципальними, які є на вашій території. І важливо розуміти, знати ресурси, які ви можете запропонувати сім'ї. Чи є у вас групи анонімних алкоголіків? Чи знаєте ви ресурси, де б можна було пройти в державних або недержавних клініках? Ви маєте знати і поговорити про це своїми керівниками органів місцевого самоврядування. Чи можуть вони оплатити, якщо це платне лікування? Тому що досить часто навіть економічніше, вигідніше оплатити лікування сім'ї, громаді, але ну, це менше затрат, ніж потім вилучати дітей і проводити всі різні процедури. Що робити, якщо члени сім'ї не вірять у власні сили і фахівець не вірить у власні сили? Ну, і в сили сім'ї. Перш за все, фахівцю важливо подумати і протестувати себе, чи не переживає він етап професійного вигорання. Якщо це так, то необхідно звернутися за супервізією до свого керівника або замовити супервізію з іншою партнерською організацією, з партнерами. Тому що наша робота з вами, вона є емоційно затратною, і відповідно ми з вами пережимаємо емоції, і це призводить до, можливо, якихось незадоволень, розпачу, і тоді зникає та віра у сім'ю. Але ми говоримо, якщо ви відчуваєте, що ви не можете працювати з цією сім'єю, будь ласка, заявіть це своєму керівнику для того, щоб сім'я мала вибір, з ким вона може працювати далі. Якщо сама родина вважає себе безнадійною, тому знову ж таки сьогодні пані Жанна говорила про сильні сторони. Коли я працюю і навчаю фахівців, я раджу на кожного члена сім'ї заводити окремий листок, на якому писати сильні сторони там пані такої-то, чи дитини, чи пана.
І виокремлювати оті дрібні, маленькі здатності, здібності, хобі, все, чим може та людина, що ви в ній виокремили. І тоді, коли ви перестаєте вірити в ту сім'ю, будь ласка, подивіться ті листки, і ви по-іншому це буде для вас уже ресурсом. І дуже часто це є дуже значним ресурсом у роботі з сім'ями і дозволяє, саме помічання сильних сторін дозволяє залучати сім'ї у роботу. Також члени сім'ї знають, що треба робити, не бажають зізнаватися у власній некомпетентності. Ну, я не думаю, що треба доводити їм, що вони саме в цей період є некомпетентні, але терплячість, наполегливість, роз'яснення, в чому буде полягати робота з цією сім'єю, залучення її до життєдіяльності громади, до тих заходів, ну, відповідно, з врахуванням умов ковіду, якраз і призведе до того, що вам вдасться залучити сім'ю. Коли ми заповнюємо оцінку, як сьогодні вже говорили, одним із такими найдоступніших є факторів – це фактори, які говорять про стан приміщення, які говорять про зовнішні ознаки благополуччя або неблагополуччя сім'ї. Знову ж таки, я хочу звернути вашу увагу на соціальні стосунки в сім'ї, в громаді, на які види допомог. Я дивилася вебінар одних партнерства «Кожній дитині», де розповідалося про фінансову грамотність. І коли фахівець із соціальної роботи привела приклад, що сім'я отримує 23, мені здається, тисячі гривень доходу на місяць, то і при цьому не може справитися з цими грошима і попадає в поле зору соціальних служб, то це говорить про те, що якраз і дійсно ми маємо допомагати таким сім'ям, і не завжди сім'я, в яку ми приходимо і бачимо бідність, насправді в неї немає доходу. Тому звертайте увагу на всі доходи, на підробітки, які можна, і чим які доходи має сім'я. І коли ми заповнюємо оцінку, заповнюємо всі абсолютно пункти, ми маємо з вами прийти до розділу 5 і класифікувати випадок, як простий випадок, середньої складності, складний випадок і екстрений випадок. І тут важливий момент – це, знову ж таки, нам необхідно з вами оцінити, наскільки задовольняються потреби дитини, якою мірою ці задовольняються потреби дитини і які дії далі вживати. Допомогою вам у класифікації випадків стане додаток, це таблиця 6.1 із картки, соціальної картки сім'ї. Там дуже гарно все розписано, там пропонується, ось є критерії визначення випадку, там пропонується рахувати бали, і найцінніше це те, що там є індикатори, за якими ви знову ж таки можете оцінити і з'ясувати, ще раз для себе проаналізувати інформацію, яка дозволяє от і прийти, прийняти рішення. Як я вже сьогодні говорила, що від прийняття вами рішення буде залежати, які далі дії будуть з цією сім'єю. І це персональна відповідальність фахівця із соціальної роботи і тих осіб, які залучені до роботи з цією сім'єю. І більше того, згідно закону про соціальні послуги, ми будемо з вами, фахівці із соціальної роботи і соціальні менеджери, будуть оцінювати ситуацію в сім'ях і рішення про надання видів послуг вже буде приймати уповноважений підрозділ соціального захисту населення. Чи то управління соціального населення, чи то відділ соціального захисту в ОТГ. Тому що передбачається, що буде широкий спектр надавачів послуг. Послуги надаватимуться відповідно, згідно стандартів, які зараз ось в процесі перезатвердження. І це не буде говорити, що якщо ви одна фахівець із соціальної роботи в своєму селі, то ви маєте надати всей пакет 17 базових послуг, тому що це не є реальне. Тоді ваша ОТГ чи райдержадміністрація має управління соціального захисту, має вжити заходів для того, щоб ті послуги були
запропоновані обов'язково з базового переліку. І там є в законі визначені ряд послуг, які взагалі надаватимуться всім верствам населення на безкоштовній основі. До них відносяться послуги інформування і різні послуги профілактики, тому на це теж треба звертати увагу. Коли ми можемо говорити, що оцінка заповнена неефективно, і що сприяє неефективності заповнення і здійснення цієї оцінки? Знову ж таки, це несприятливі зовнішні фактори. Було питання, як мають ходити зараз в умовах ковід працівники на відвідування? Чи в повному обмундируванні, в костюмах? Чи тільки достатньо перчаток і масок? Я думаю, що ви маєте самі це приймати рішення, але, на мою думку, мені здається, по крайній мірі, якщо ви будете йти в повному костюмі, то попередьте про це сім'ю, щоб лишнього трагедії в дітях, які злякаються, чи батьки, які злякаються, щоб не відбулося. І знову ж таки, звертайте увагу на реакцію сусідів, які будуть це бачити, що там сталося в тій сім'ї, що до неї так прийшли. Знову ж таки, ви бачите по презентації, що цілий перелік суб'єктивних факторів. І стан людини, яка проводить оцінку, і помилкові сприйняття, і висновки на основі судження нефактів, і упередження налаштування, і багато-багато різного. Може бути так, що елементарно фахівець не розрахував час, який він мав приділити в сім'ю, або не попередив сім'ю про те, що це буде певний період часу, щоб сім'я розрахувала, що їм не потрібно планувати нічого іншого. Такий фактор може бути, що висновки робляться на основі недостатньої або загальної інформації. Є такі фактори, я знаю, серед працівників, це поодинокі фактори, коли люди умудряються заповнювати оцінку потреб, не виходячи на місце проживання сім'ї, тому що вони живуть в одному населеному пункті, вони колись у них були вдома, і оце намагання прискорити процес оцінки, вони тоді будуть шкодити. І сьогодні, знову ж таки, в коментарях писали, що треба скоротити форму оцінки. Я вам скажу чесно, моя думка взагалі, що на мою думку, варто було б повернутися до ситуації з початковою оцінкою і комплексною оцінкою. Я сподіваюся, що це буде враховано при розгляді стандартів, саме стандарту соціального супроводу, тому що на основі цієї оцінки важко планувати дії в стандарті. І на що хочу звернути вашу увагу? Перш за все на те, що згідно закону про соціальні послуги, оцінка і план до неї послугують уже вибором надання, план надання соціальних послуг, послугують вибором, хто ж ті послуги в подальшому буде надавати. Звертайте на це увагу. Якщо ми говоримо про висновок, перш за все, це завершення процесу документування оцінки, і ви бачите, що він пов'язаний з номером соціальної картки, в ньому міститься загальна інформація, та, що про сім'ю. Я тут з вами погоджуюсь, коли ми говоримо, що ми повинні перенести ту інформацію, переписати ще раз. Але з іншого боку ми говоримо про те, що тіло оцінки залишається у вас, а ви передаєте в інші структури тільки висновок. Тому неможливо не вказати персональні дані сім'ї. І знову ж таки, важливо дуже вказати складні життєві обставини, основні ознаки, чинники, вплив, як це впливає на дорослих, як це впливає на дітей, яким чином фактори сім'ї і середовища впливають. Наприклад, зараз повернулися діти з інтернатних закладів, частині дітей потрібно спеціалізоване інклюзивне навчання, яке є й основою потрапляння дітей по факту в ті заклади, а, наприклад, у вашій громаді не може бути, наразі, на жаль, не є кількість спеціалістів у закладі освіти, які б могли забезпечити це навчання. Оце вже буде негативний вплив факторів сім'ї, середовища на безпосередньо прийняття рішення. І тоді треба вже в плані буде прописувати, щоб сім'я зверталася за інклюзивною освітою, а заклад освіти вже ту інклюзивну освіту забезпечував. На що хочу звернути увагу вашу? Чим більше ви пропишете у висновку,
чим краще буде це для прийняття рішення особами, які те рішення будуть приймати. І обов'язково є відмітка про ознайомлення особи з результатами оцінки потреб. Якщо особа не погоджуєте, ви так і прописуєте, батько чи мати, прізвище, ім'я таке, то відмовився. Якщо він пояснює, в зв'язку з чим, ви прописуєте, в зв'язку з чим він відмовився. Після того, як ви здійснили цю оцінку, оформили всі документи, ви передаєте висновок оцінки для резолюції керівника, і тоді керівник ставить свою резолюцію, чи він затверджує цей висновок, чи він повертає його до опрацювання, якщо щось керівнику здалося, що чи замало інформації, чи є суперечлива інформація. Знову ж таки, чітко вказуєте, який це вид висновку, і ви прописуєте, тут відповідальним за організацію соціального супроводу призначено. Якщо це керівник наразі, ще це призначає керівник центру соціальних служб чи керівник відділу надання соціальних послуг, він зразу тут може це прописувати, але ви знаєте, що по законодавству ми ще тоді робимо внутрішній наказ по своїй організації, де й призначаємо безпосередньо працівника, який буде здійснювати соціальний супровід. Що йде далі після того, як оцінка здійснена? За результатами оцінки ви інформуєте суб'єктів, які до вас надсилали або надавали інформацію, або надсилали повідомлення. І далі, за результатами оцінки, ви або ініціюєте винесення ситуації з сім'єю на дорадчий орган, чи розглядаєте питання з цією сім'єю для залучення мультидисциплінарної команди, якщо це буде призначений соціальний супровід. І якщо в сім'ї все добре, дякуєте сім'ї, взагалі в будь-якому випадку дякуєте сім'ї, що вона дозволила вам з нею попрацювати, і дякуєте їх за те, що гарні відгуки вони можуть, як правило, від вас передати іншим сім'ям, щоб вас перестали боятися і був сформований той позитивний імідж соціального працівника. Ну і знову ж таки, відповідно до нового закону про соціальні послуги, у нас є три напрямки роботи – це попередження СЖО, робота СЖО і адаптація людей, ті, які вже СЖО пережили, до нових умов життя. То знову ж таки, ви будете залучати сім'ї до роботи, до тих масових групових заходів просвітницької діяльності з підвищення батьківської компетенції, які проводяться у вас на території вашої громади. Ну і для того, щоб закріпити ті знання, які точково ми сьогодні намагалися вам передати, ми звертаємо вашу увагу ще раз на те, що реєструйтеся на сторінку Міжнародної громадської організації Міжнародний центр розвитку та лідерства, яка проводить багато навчань, безпосередньо якісних, кваліфікованих навчань для фахівців соціальної сфери, передає новітній досвід і України, і досвід європейських країн. Також дуже гарні вебінари проводить організація «Партнерство кожній дитині» і різні організації, з якими ми всі разом співпрацюємо. Ну і ви бачите ще, що є рекомендована література, за якою ви можете звернутися вже більше в спокійній обстановці, дізнатися. Ну і перш за все, завершуючи вже свою розповідь, я хочу всіх вас дуже подякувати. Я бачила, знаю багатьох з вас персонально. Я знаю, скільки ви і ваші працівники вкладаєте своєї любові, добра, турботи. Досить часто це навіть для ваших особистих сімей іде вже не завжди на користь. Тому дякую вам, що ви здійснюєте свою роботу. Дякую вам, що ви є такі чуйні, турботливі. Дякую керівникам, що вони турбуються про своїх працівників, створюють їм умови для їх роботи. Ну і знову ж таки, завершаючи, що сподіваюся, що ви сьогодні всі так само розквітли, як і я, як і ми тут присутні у вишиванках. Можу порівняти оцінку потреб з вишиванкою. Яким, на якому полотні, якими нитками, з яким настроєм ми її будемо вишивати,
таким чином і буде потім виглядати та уявна сім'я з її перспективою, з її здобутками, з якою будемо працювати. Тому дякую вам усім і звертаю вашу увагу, що серія вебінарів продовжується, і наступний вебінар буде стосуватися безпосередньо такій новій соціальній послуги, як патронат на сім'я, патронатне виховання. Слідкуйте за повідомленнями в соціальних мережах, долучайтеся до сторінок партнерства кожної дитини і міжнародної громадської організації «Міжнародний центр розвитку та лідерства». І сьогодні ви ще багато ресурсів вже знайшли у коментарях, які наші партнери, колеги